Перетворити Європейський Союз на федерацію, закликав Жозе Манель Барозу під час щорічного виступу у Європарламенті. На думку голови Єврокомісії, саме тісніша інтеграція і перерозподіл влади дозволять державам ЄС ефективно долати кризи. При цьому пан Барозу наголосив про копіювання моделі Сполучених Штатів, аж ніяк не йдеться. Першим кроком до Європейської федерації він назвав створення банківського союзу. Подальші дії пообіцяв оприлюднити до кінця року. Для остаточного утілення плану необхідно укласти нову угоду на заміну Лісабонської. Її мають підписати усі члени Європейського Союзу. Утім, деякі вже виступили проти. Зокрема, знаний євроскептик, президент Чехії Вацлав Клаус. І навіть проєвропейський прем'єр-міністр Бельгії. Нам необхідна більша інтеграція інститутів, тісніший політичний зв'язок. Цього потребує щонайменше наша єдина валюта. Але, звісно, ці пропозиції не тільки для Єврозони, а й для всього Європейського Союзу. Ми прагнемо єдності, відкритої для всіх. Якщо деякі держави цього не хочуть, нехай. Але вони не повинні перешкоджати тим, хто прагне сильнішого Союзу. Перетворити Європейський Союз на федерацію, закликав Жозе Манель Барозу під час щорічного виступу у Європарламенті. На думку голови Єврокомісії, саме тісніша інтеграція і перерозподіл влади дозволять державам ЄС ефективно долати кризи. При цьому пан Барозу наголосив про копіювання моделі Сполучених Штатів, аж ніяк не йдеться. Першим кроком до Європейської федерації він назвав створення банківського союзу. Подальші дії пообіцяв оприлюднити до кінця року. Для остаточного утілення плану необхідно укласти нову угоду на заміну Лісабонської. Її мають підписати усі члени Європейського Союзу. Утім, деякі вже виступили проти. Зокрема, знаний євроскептик, президент Чехії Вацлав Клаус. І навіть проєвропейський прем'єр-міністр Бельгії. Нам необхідна більша інтеграція інститутів, тісніший політичний зв'язок. Цього потребує щонайменше наша єдина валюта. Але, звісно, ці пропозиції не тільки для Єврозони, а й для всього Європейського Союзу. Ми прагнемо єдності, відкритої для всіх. Якщо деякі держави цього не хочуть, нехай. Але вони не повинні перешкоджати тим, хто прагне сильнішого Союзу.